Капітальний ремонт вулиці Київської у Чернігові добігає кінця. На дорозі між вулицею П'ятницькою і до перехрестя проспекту Миру укладено нове тверде покриття. Підземні роботи з заміни водогону та каналізації наразі завершені. Це найбільший комплексний дорожній ремонт у Чернігові цього року. І тривав він все літо. За словами Олександра Харчука, директора шляхобудівельного управління номер 14, бюджет проєкту становить близько 15 мільйонів гривень. Після ремонту доріг планується реконструкція тротуарів. Роботи тут завершені. Сегодня-завтра мы должны закончить, тут остались мелкие работы, вот площадка возле Дружбы, и осталось 2-3 съезда в сторону жилого микрорайончика. И в субботу утром движение будет. Шляхобудівельне управління номер 14 виконує будівництво дороги по вулиці Київській у два етапи. У цьому році поклали нижній шар асфальтобетонного покриття, а в наступному планується зробити фінальний другий шар.